Служба особисто почалась в мене з 2000-го, оскільки пам'ятаю, року, з березня місяця. І в 2004 році був призваний до лав Державної прикордонної служби України. Знайомі, друзі покликали мене за кордон працювати, водій міжнародник, по-нашому це водій фури, дальнобійщик. 24 лютого вранці, як зараз пам'ятаю, я був, це приблизно 3:30 година ранку, я вже став до роботи. Буквально через півгодинки задзвонила дружина, каже, в нас почалося. Знаєте, мені дуже було соромно їхати на цій машині по Європі з жовто-блакитним прапором на лобовому склі, знаходячись там. Оце було соромно, бо я там, а не тут. Десь на другий день, як це вже вранці, я задзвонив своєму керівнику на тій цивільній праці і повідомив, що я буду їхати додому в разі, ну, так як таке становище в державі. Я знаю структуру цієї ділянки, структуру одеського загону, людей, немало тих військовослужбовців, з якими ми проходили службу. І було вирішено йти знову по мобілізації в лави Держприкордонної служби. Я хочу, щоб моя родина була в мирі, щоб мої діти ходили до школи, будували свої сім'ї, і цієї наволочі не було біля них. А от. Це треба мені зробити, щоб вони це не робили.